Da. Mene ki în har, poate, în domnic e. Domic? Da, și? Eu mai am Da, nestăge. nu mai importa. Tu tu ce au din pau. Așa vreau din pau în har. Ну, извини. Не базар, сейчас подходят. Подходят снизу. Я на первом. Пытается. Он говорит, мы можем на тебя. Ну, давай тут, да. Двое, двое снизу слева. Да, да, да. Еще один. Нас не регает. Видим, в дом, сзади, сзади в комнату зашел. Блядь, блядь, сейчас зашел, вот тут, дед, в углу. Тихо, тихо. Рысай, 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 дед, вот тут сразу. Хорош. Да не кричи, чувак, кричи ты сразу. Убил этого, типа, говорит, нахер добивать. Да. Никита, в последнюю очередь буду ресать, будем пить лутать. Правильно. Мы сейчас лутаем, тогда я рестим его. Иди нахер. Зараз ливно. Дед, ты если лутай. Дед, лутай. Я ресну. Я ресну, ресну. Там, я пошел на крышу. Ага, а ему... А что ты робишь? Курва. Там веди, ты... Ты пристрели тебя. Ну так... Ресни, потім дам. Відсунься! Три... Курва, яка ти скотина, я б тебе на турі пристрілив. Та ти ж не ходи на турі. Побігай, що на кришу треба вийти. Да, щоб зараз нас мене репнуло. Моя госпожа. Їбав я твою госпожу. Дось поперек нахуй. Тільки що вона тебе вроді. Що? Ну тільки що вона тебе. Мене в упори. Вона, а то вона? Тихо, блядь! Середині у мене. Є? Зверху на скалі. Блять. Зараз його не бану, дивіться. Я первіше, так що давай йди звідси. І шок. А хто мене? А то мене та нахнула? Хмара, да? Я сказав, блять. В прямому смислі. А ти знаєш, що її вбивають, вона репорти сразу кидає. По дефолту, нахуй. А ти знаєш її? Раз попадався з рандомом з неї. Це зараз артист. А я вбиваю цього чувака, він каже. Типа, нахер довіряти, каже, ну, так, так пішла на мілкий піздюк. Мілкий піздюк? Да. Наказали бомжа. А не сітка. В мислі, так я його вбив. Так що мовчу я. А не він мене. Так що я його на бункерах стріляли. Мені стріляють. Я міскрікнув. Ага, в прицілі, блядь. Я міскрікнув. Міс Аннабелла. Дайте їй насаджу на свій шампур, да. У чолані... Ти його навострив? Да. Ой, бля. Асмастив. На свою удочку?
Салідолу. Аннабеллі. Диви, там яка жорстка. Кому треба цей? Увеличку маю, ну да. Снайперську. Ну, таку. Увеличку? Да. Ну, не знаю, даже. Середину, блядь? Не надо. Ну, звук такий, що не всередині. Помогите, Віті, надавіте. Маліна. Маліна, бой. Боже, хтось дід цей? На лівий бункер? Я біжу на по лівій стороні. Та ти не понятно, де біжиш. Польський джопак. Та ти хую рогатий, ти не бачиш, де я є. Іграйся з сароїдом. Ти придурок или що? Та він бігає над ними, блядь, за мене чують. А кого? Баран бараном, блядь. Ми після через тебе ліваємо, блядь, кожної катки. Ми грати по двоє. Так нахай спали в нас? Ви вийдуть десь. Ми ж... Ти над під ними бігаєш, над хто ними. Хто спитай? На той вихід біжав. Хто сам казав назад біжав? Якщо сюди вийдете, я їх буду бачити. Я вітав там той. Дай закриш. Я на чому стою? Дедлі треба на той. Я з моєї сторони був. Один. Отут. Є в мене. Він когось чекає, можу нокнути його. Тут дві різних паті. Він нічого не побував. Да, вийшов. Дід, зараз. Пив. Насадив на свого шампура. Да, насадив. Я не знаю, що це сіська. 14-тіма... Походу, все. Я не знаю, хто просив сіська, що ти прийшов в бункері, а в мене через сіксюри сіська коцяє, ти нормально? Дід, на твою влічку треба? А я вперше вам все. Бункер. Гранату даю. Польський чопак. Все строїть. Серафімушка. Етуба. Ти доктор, твої польські друзі. Колеги. Колеги. Я скинув велички кому там. Тачка. Машина. Хорош дадлі. Тачка, коли. Демейт. Що ті мейта тут дали? На папі це ставили. Дали, не ставили там. На домику. Назад. Їду. Замасти ти дасть. А? Дам. А вони заїхали все-таки? Так, да, вони заїхали. А вони в домі стали, вроді. Гараж. Отут. Второй етаж. Да, вроді. Там верху можна зайти. Який ти дай зайку верху горі? Зараз. Будем валити їх устроїти. Дав голову йому. На першому поверсі ще є. Гаража.
Док обходи їх по лівій, на гарик зайдеш. А блядь, де вони там, сука, сидять? Я вже другий раз походу. Я вже другий раз. Там чіп забрали, був телефон. У мене телефон, блядь, ззаді ще. Заходи сюди, в бункер. Це взагалі... Ти дай на окно. Папіч тут. Давай, біжи. Синій. Я назад вертаюся. Ще один просто. Май, піднімай, піднімай. Різі, різі. Отут є. Вони пішли їх зустрічати на синій. А ці подися тут. І то, блядь, та везливий тип страдає, ти... А там нокнутий. Отут. Що вони бачать? Право біжить до дерева. Копну. Кстати, тачка їде. Під'їхала ззаді, чуєте? Там є тіпи брали. На камені зверху сидять, на синій. Коли сорінте по можливості йому? Я нокнув помаранчу. Я не підходить цих душить. Він пішов туди. Я відходжу. Я що кидати? Дайте. Я кидаю хаяр. Там! А кот там чуть-чуть. Давай, Никита. Кот не чуть-чуть. О, тепер ти їх. Дорога. Вони ще тут. Я не розсунаю, але. Чуєте? На мені шмоток десь 1000 на 6 євро. Покажи, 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 покажи! Шт. Де ти там, блядь? Де? Ласка, штани, кросовки, куфта. Хочу! Скинь. Блядь. Дайте аптеки хтось, то? Нікіта, я тебе ще раз прийдеш до мого трупа, якого для де я лутаюсь. Я тебе... Смисно, то не я, буфну, ти де? Я тебе, блядь, попередив. Маю в виду. Так, у нас є тачка, треба звалювати. Дайте вас. Скиньте аптеки хтось. У мене 6. Я не знайшов тут повну труп. Та... Та який хую? От останню аптеку юзаю. Третій рук, так що? Блять, чоловіче. Десять боки. Тачка їде. Лежав ти. От нас на так ще тачка є, маю на тачку. Що погнали? Що тут? Все, я знайшов. Але. Тачка, де тачка? А я що, блядь, ліпше наберем, чим, блядь, для нас ще бусів мільйони. Що, пішки давайте тоді? Так, да, дохнути лютий. Давайте верхом.
переді мною, типу, зверху. Жовта. Він не замітив. За деревом двоє. Блядь, біля ногтом. Савіка. Це так фізик, блядь, він буде спекати. Ну, горить. За будку тік. Це справа є. Блядь. Нокнувся. У вас телефон має бути? У мене є телефон. Справа, де Савік є там. За каменем. А, вот. Перед дедом крадется. Він переді мною лёг. Стой, трестишь мне? Да. На, держи. Шмотки. Хотел. Хайбоксы. Я не бомж. Блять, будка нахай бал торчить. Ти ж буде алік брати? Или брати? Я візьму, якщо можна. Ладно, беру. Ладно, бери, каш. Разрешаю, що не твій день. Никита, мені вбери, бо кинув полку. Вазик. Ну, бери у мій. А, вазик, ну ладно. Я сюда впаду. На той домик. Тут АМ-ка. А там по-любому тебе сидять. Кинь ему тачку, твой броник. Кидаю. А я в лист. Броник є тут ще коцені. В буці є, чуть-чуть коцені тільки. А на що? Блін, я ще МК-ку положив, вона... Тільки щось... МК і броник, в теорії, мало б лізти. Ну, патрони йому. Ну, я йому тільки МК-ку положив. Там біля, там тільки 13 місця залишили. 17. Так. А на яку ти хочеш впадати? Тачка йде на червону. Оранжевий бачив, стой. Бачу, він сюди дивиться. Перевернулись, бля. Дві деки получив, три деки получив. О, меки. Тебе там уб'ють, не падай на нього вообще. За тачкою будуть тут сидить, тип. На жовті за тачкою. Ви сідаєте? Ми їдемо? Я тут вже фішки. Остарайся. Я. Він поїхав жовтою. Я поїхав вниз розвідку. Можна падати на розвідку. Теорії вже можеш на сині. Той вже свалив. Тут тутенка є. От тут на тут тачка заїхала на синю метку. Оранжева. Не, сюди їдуть. Падає, тут смок кинув. От тут стави. Він один. Падаєш на мене? Я тебе мать уже заїхав. Де ти є? Нам треба в сторону вишки йти. Тут Афама залишився. Я взяв тільки третю каску і все. Там все є. Хе, жит. Мусі залутати. Блять, ну баран. Перед гарком набігають. Окну за гарком. Прикрий. Я не бачу його. Сука, окно то будеш піднімати вверх? Голову здав.
Оп, ну то дает. Я буду заряжати. А Гариком був нок, і Гарик другий поверх нок. Ну він, треба не пустити його просто. Да? На вишку можна залізти. З вишки Гарик, по ідеям, фул видно буде другий поверх. Звідки не стріляєте, падла? Чуєш нок? А. За буту, біжіть! Дай три хіта за Гариком. За доміком вже. Що, мені заїхати? Та не треба їхати, не зайняти тут і все. Перший поверх, Гарик. Балкон, гараж. А того били, строй? Ні, а нікого не вбивали. Ніхто не допікав. Хтось на вишку ще лізе зі мною? Переділив десь Гарику. Під Гариком. На другий поверх Гарика біжить. Другий поверх нокнув. Піднімайте діда. Хитош. Доїв, там два вже доїв. У них один лишився. Десь за... Закидуть. За Гарком, напевно. То він, навірно. Він не в зоні, він зараз вийде. Та хвилина ще. Перший поверх, або за. За. Бля, блядь, ті вже на жовті. Он за? Да, за. На засаді вже. Я не піду. Чекаю за. Він або жовто, або ще далі прийшов вліво. Он в середині, перший поверх. Не відкривається під. Строїть на дедлі трупі є. За каменем, добре. Того бив за каменем, остався, на синій. І під тобою є, на вишки. Чого вони полізли зі мною, ще хтось на вишку, блядь? Полізли туди між двох команд? Штука урона.